Другий міжнародний інвестиційний форум відбувся у Черкасах. Участь у ньому взяли представники понад 100 українських та іноземних компаній. Зокрема, бізнесмени зі Словенії, Нідерландів, Польщі та Франції. Головна мета – об'єднати спільні зусилля бізнесу і влади задля залучення та захисту іноземних інвестицій. Під час форуму учасникам презентували агенцію регіонального розвитку Черкаської області та концепцію створення аграрно-індустріального парку. Які можливості це дасть регіону – далі у програмі. Між владою і бізнесом є порозуміння. Так обнадійливо розпочав форум очільник Черкащини Юрій Ткаченко. Саме згадане порозуміння і привернуло увагу бізнес-спільноти України до регіону ще рік тому та дало поштовх для подальшої плідної співпраці та залучення до діалогу іноземних інвесторів. В 2015 році Українська бізнес-асоціація і газета «Бізнес» ми командами об'їздили 17 регіонів країни. І на диво можу сказати, що тільки в Черкаській, от в Черкаському регіоні відчули якусь хоча б первинну співпрацю влади і бізнесу. На диво, от просто об'їздили майже всю країну. І ми тоді запитали керівництво Черкаської області, якщо ви серйозно, не просто для якихось там, не знаю, картинки цікавої, красивої, а серйозно бачите співпрацю з бізнесом по залученню інвестицій, давайте зробимо програму і разом її пройдемо. Це кілька років, тому що ну реально дуже важко запрошувати інвесторів, коли не готове підґрунтя. Ми відчули, що команда губернатора відкрита до співпраці, і рік тому перший форум відбувся, і ми до нього працювали, і ми відверто сказали, що це тільки початок розмови про інвестиції, і нам це відверто сказали інвестори. Вони нам порадили деякі кроки зробити за рік. Ми разом з командами бізнесменів черкаських, бо на Черкащині є дуже класні такі куркулі, справжні українські господарі, і є серед них якась кількість свідомих бізнесменів, які розуміють, що тільки змінивши життєвий простір навколо, їм буде легко робити бізнес. Запрошувати інвесторів без підготовки безглуздо, переконаний Володимир Чеповий. Тому спільно і вирішили створити агенцію регіонального розвитку Черкаської області. Власне, її і презентували на другому міжнародному форумі. Ми з ними разом з'їздили з командою губернатора і в Брюссель, і в Лондон, і на наші спільні в нашій країні форуми поспівпрацювали, і результатом є утворення агенції регіонального розвитку, нової конструкції. Ми шукали, яка має бути конструкція. Європейці сказали, що, на жаль, в Україні стандартні такі конструкції, муніципальні чи будь-які такі стандартні, вони не дуже працюють. І конструкція агенції регіонального розвитку на Черкащині – це об'єднання співзасновників. Це влада обов'язково входить співзасновником, дві бізнес-асоціації, це Українська бізнес-асоціація і ще ОСПП також входить. Це входить університет черкаський, громадські організації, тому це відкрита площадка, щоб дійсно головне завдання на наступний, на оцей рік, що починається від форуму і далі до наступного форуму, ми маємо прозоро набрати команду в агенцію, навчати її. Це європейці мають нам допомогти, тому що бізнес вже зібрав гроші на агенцію, і бізнесу не вигідно, щоб вони кудись поділися. Це ефективний має бути інструмент. Бізнес, влада, наука і громадські організації відтепер спільно працюватимуть над створенням привабливих проєктів для залучення міжнародних інвестицій і донорських програм. Надаватимуть допомогу як інвесторам, так і отримувачам інвестицій. Та забезпечуватимуть захист проєктів. Так як до нас приїжджає іноземний будь-який інвестор, і він відразу, коли починає шукати, через кого, з ким скомунікувати, де отримати інформацію про земельні ділянки, про нерухомість,
наскільки його тут чекають, цього інвестора. І, безумовно, є бюрократичні ті перепони, які існують, це не тільки в нашій області, а в цілому в країні. Треба створити ті механізми, які створять відповідні зручності. Тому що губернатори змінюються, але повинна працювати та система, яка буде працювати на користь області. От якраз я вважаю, що гарним інструментом це буде створення регіональної агенції. В свій час ми створювали комунальне підприємство. Є підприємці, які створили на рівні області відповідну аналогічну агенцію. А тут якраз мова йде про консолідацію спільних зусиль. І це передбачає ще постанова Кабінету міністрів. Вона дає можливість консолідувати зусилля бізнесу, влади, Українська бізнес-асоціація, наших науковців. І саме головне мотивувати представників агенції на конкурсній основі обрати керівника цієї агенції, який буде мотивований, який буде безпосередньо представляти область і займатися залученням і супроводженням інвестицій. Аби інвестору не збирати усю необхідну інформацію у різних інстанціях, а отримати готову пропозицію, власне, і було вирішено створити агенцію розвитку. Це дало поштовх ще одній інновації. У травні цього року підприємці та місцева влада ініціювали створення першого в Україні аграрно-індустріального парку. Це, переконані експерти, дозволить значно збільшити додану вартість продукції за рахунок організації виробництва із поглибленою переробкою сировини, створити умови для тривалого зберігання сільськогосподарської продукції, її подальшого транспортування та розподілу. На це були виділені кошти з обласного бюджету, працювали фахівці, в тому числі міжнародні фахівці. І приємно, що на сьогоднішньому форумі присутній лобіст індустріальних парків – це Віктор Голосюк, який сьогодні надасть посил для бізнесу, для нас усіх, які найближчим часом будуть зміни в законодавстві, які змінять і внесуть такий історичний крок в розвиток індустріальних парків. Тому що індустріальний парк – це коли інвестор приходить і починає відразу на слідуючий день інвестувати кошти, а не шукати, з ким зустрітися, де сьогодні отримати земельну ділянку, з ким скомунікувати. І починається відразу працювати бюрократична корупційна система. Тому це якраз той шлях, який зможе розвити нашу область. У нас є вже цілий ряд пропозицій, які сьогодні можна буде побачити на форумі. Приємно те, що сьогодні тут є іноземні експерти, іноземні інвестори, які нам нададуть інформацію і покажуть нам, як це було в європейських країнах. От приємно те, що представництво Польщі і міста-побратими Польщі Бидворж, представники, заступник мера, які вже проходили цей шлях, і вони про це будуть сьогодні говорити. Тобто, але у нас є фішка нашої області, це те, що немає в жодній області, це створення агроіндустріальних парків. Тобто, де ми, маючи величезний потенціал, я наводив цифри, ми кожного року 3,5 мільйона тонн експортуємо, а не переробляємо тут на місці. Тобто, перед нами завдання переробити це все. Зерно, фрукти, ягоди, молоко, м'ясо, тут на місці повинно перероблятися. Агроіндустріальний парк – це по-справжньому, так як Нідерланди, як і Польща, як Німеччина, де якраз от розвинуто в цьому напрямку. Це дасть можливість нам сьогодні залучити виробника самої сільськогосподарської продукції, інвестора, який готовий інвестувати в переробку, наших науковців. На першому етапі розпочне роботу Агенція регіонального розвитку, яка залучатиме до проєкту керуючі компанії, що мають досвід роботи саме в системі індустріальних парків. До того ж, в регіоні для цього вже є необхідні земельні ділянки у Золотоніському районі, Звенигородському, Уманському, у Черкасах та Ватутіному. Досвідом створення індустріальних парків ділилися під час форуму фахівці з Нідерландів та Польщі. Черкаси – місто-партнер Бидгоща, тому для нас важливо налагодження співпраці у сфері економіки, господарювання, бізнесу тощо.
Доки польські партнери чекатимуть на цікаві проекти, інвестори з Нідерландів вже готові вкласти гроші у зведення в Черкасах заводу по переробці кукурудзи та виробництву біоетанолу. Голова ради директорів компанії Фрізойл Роланд Піпер детально презентував на форумі усі розрахунки та перспективи проекту. Компанія пана Піпера планує будувати в Україні 3 заводи з виробництва біоетанолу. І Черкащина – перший регіон, який розглядається як локація для нових підприємств. Сьогодні ми бачимо, у Черкасах є гарні логістичні центри для постачання сировини, насамперед кукурудзи. Є люди, які готові допомогти в розвитку бізнесу. Ми відчуваємо, що для нашого бізнесу в Україні Черкаси – найкраще місце. Наша компанія буде ще міркувати, чи буде бізнес успішним щодо логістики кукурудзи. Підшуковуватиме фінансових партнерів. І сподіваємося, у березні-квітні перейти до реалізації інвестпроекту. У свою чергу, очільник області Юрій Ткаченко припустив, що розмістити такий завод можна буде на базі непрацюючого нині заводу «Хімволокно». Ми запропонували об'єкт на базі «Хімволокна», непрацюючого заводу, який якраз і дозволяє, є транспортне сполучення і є сполучення залізної дороги до нашого порту, тому що тут питання стоїть відповідно і використання річки Дніпро. Ми таким чином зможемо переробити, коли ми задали нам питання, скільки у вас є кукурудзи, у нас більше мільйона тонн кукурудзи виробляє Черкащина. Тобто, вибачаюсь, більше 2 мільйонів тонн кукурудзи виробляє Черкащина. Ми можемо переробити, і цей завод буде якраз побудований потужністю більше мільйону тонн. Тобто переробки самої кукурудзи. Це дає нам можливість нашим виробникам безпосередньо продавати на переробку тут на місці. І це буде створюватися додаткова вартість, додатковий продукт. Тому що далі є можливість розщіплювати на інші продукти, виймати безпосередньо те, що може йти на корма для тварин. Частина продукту може йти у фармацію, частина продукту може йти безпосередньо у харчування. Тому це найсучасніші технології, які будуть завезені із Сполучених Штатів Америки сюди на Черкащину. І ми зараз працюємо з цим інвестором, щоб інвестор все-таки, ви ж бачили, що на наступний рік є бажання вже інвестувати. І цим буде займатися вже агенція.